пиво шкодить організму, а донат на наш канал шкодить нашим ворогам. Тож вирішувати вам, шкодить нам чи ворогам. Шановне панство, в нашому житті ми завжди по-любому в щось та віримо. І чи є це забобона, чи справжня віра, як ми можемо дізнатися? Сьогодні запитаємо ми у настоятеля Благовіщенської та Іванівської церкви отця Всеволода. Слава Ісусу Христу! Навіки Богослав! Радий вас бачити! Дякую! І список великий. Та справа в тому, що ми дуже довго готувалися до цього, того написали список. Якщо можна, щоб ми не сиділи, як ви казали, до хто зна коли. Давайте спробуємо як такось коротенько. От. Чорна кішка перебігла дорогу весіллю. На весіллю? Що має відбутися весілля, я так зрозумів. Так, так? Так. А кішка при чому до весілля, якщо? Мені сьогодні за день перебігло вже 10 разів, то якщо в мене є дружина, то я, значить, ще 10 разів одружуся. От така, знаєте? Отже вам маєте, ото забобони. Зрозумів. Або якщо перебігла, то треба чекати, щоб хтось їхав. Але так як я їжджу часто, так, за день багато разів, то мені треба півдня стояти, щоб хтось перший пішов. Та так. Дякую. Друге запитання. Що має бути на могилі, хрест чи пам'ятник? Хрест. Якщо ми є християни і дотримуємося християнського обряду, то це має бути хрест або самий пам'ятник, який є у вигляді хреста. Або так, як є, що кладуть пам'ятник суцільний, але згори все одно є знамено хреста. Угу. Зрозуміло. Зрозуміли, за що є, наприклад, плоскі пам'ятники, але все одно викарбовані. Вигляді хреста є. Дякую. Чи можна розвінчатися? Розвінчатися. Це питання таке складне, але в практиці таке є. Угу. Тут вже підводиться, тут є свої підводні камені, отак можна сказати. Угу. Якщо сімейна пара жила роками, але потім виникають ті проблеми в сімейному житті, бо кожен думає, що сімейне життя – це дуже просто, легко. Але не так просто і легко. Один одному має перше стерпіти в деяких випадках. І один одному має пояснити, і взаєморозуміння саме перше має бути в сім'ї. Але є в сім'ях така складова, що хтось себе кладе вище, кладе своє «я». Що я так сказав, чи чоловік, чи жінка, mm-hmm. так? Що я сказав, і тоді не має бути права голосу. Це недобре. Є і через це, що розвінчуються. Mm-hmm. Є, що зради, чи чоловік, чи жінка, mm-hmm. десь на бік пішли, так, з іншими. Mm-hmm. Але вони вже є одружені. Бо коли при вінчанню дається присяга, mm-hmm. коли вінчаються пари, там є слова, чітко і ясно вказані, що Бог з'єднює, людина не має розлучати. Зрозуміло. І в цьому випадку є в практиці, що розвінчують, бо далі сімейні пари не продовжують жити і ведуть своє блудне життя. Угу. Це теж є неправильно, але апостол Павло сказав, що є на це право, але воно його... Не бажано цього робити, тим більше, якщо є вже діти. Зрозуміло. Бо усе відбувається по тому на дітях. За що по тому кажуть, проходить кілька років і кажуть, за що дітям така біда, можна назвати, стається. А то, що батьки, не подумавши, зробили. А все відбувається на дітях, аж до сьомого покоління. Вбивство на війні – це гріх? Дивіться. Тут ситуація яка? Якщо пояснюється в залежності на війні, хто як його розуміє, чи розуміє буквально,
чи розумію в якихось переносних значеннях, але коли зараз, наприклад, відбувається в нас війна, повномасштабна, третій рік, і коли наші воїни захищають свою землю, свою батьківщину, захищають свої сім'ї і кожного з нас зараз, це не є вбивство, бо то пояснюється простими тими словами, що це є захист. Ота як зараз, на даний час, зараз прийдуть до вас, то будете захищатися. От зараз, наприклад, зараз буквально можна сказати, будете захищатися. Це не є вбивство, це ви захищаєте себе. І вбивством його вважати не можна, бо коли просто так прийшов ні з того, ні з цього, так, бо мені так захотілося і когось вбив, це є вже тоді вбивство. Зрозуміло. Але коли сторони зараз агресора, так, московитів, вони нападають і забирають землі, і те все, що хочуть, зроблять з людьми в загальному, з дітьми, ну то це вони знущаються, бо це є зло відкрите. Та як та ракова пухлина є, наприклад, в людини, якщо вчасно її не видалити, вона розповсюдиться по всьому організму. Так само і цю пухлину, яка зараз, її просто треба знищити, щоб її взагалі і не було. Чи обов'язково дівчині покривати голову в церкві? Є багато випадків. Тож елементарний приклад. От є храм, де б він не знаходився. От дівчина йде, чи то жінка йде, так? Біля храму. Вона собі, не задумуючись, йшла собі десь дорогою в магазин, але чогось захотілося їй зайти до храму. Ну то можна їй заходити до храму з непокритою головою. Тим більше, якщо дівчина до вінчання, оце є той теж момент, що голова покривається дівчини під час вінчання. Коли вінчаються, покривається голова. А коли дівчина ще до вінчання, має повне право заходити з непокритою головою. Зрозуміло. І будь-яка людина, яка, проходячи біля храму, але чогось їй захотілося зайти помолитися, то їх не можна виганяти і казати, що ти неправильний, що ти маєш ходити як мусульман в паранджі і все. Знаєте, Господь перше дивиться не на твою зовнішність, який ти красивий згори. Ми можемо собі такі хусти нав'язати, в таких паранджі ходити, але якщо в душі і в серці нема, ну то Богу противно то, що в нас всередині твориться, а не то, що зовнішність. ЛГБТ – гріх? Дуже великий. Содомський гріх. Тому що, якби Бог створив чоловіка – чоловіка і жінку – і жінку, то не було би мови зараз, а це є содомський гріх, який він є неприпустимий взагалі в реальності, чи це в християнському взагалі світі, чи позахристиянським. Ну, як це, розумієте, що це взагалі противно? Тут слів просто нема, що це є противно. Зрозуміло. Сьоме запитання. Чи можна переходити дорогу по похоронній процесії? От коли йде похоронна процесія, так, це є просто вже повага до покійного, щоб ми зупинилися. Немає значення, чи ми знали ту людину, чи не знали ту людину, щоб віддати свою шану, чисто по-людськи. Зрозуміло. Ну, але є випадки, коли, наприклад, їде колона чи що, отак як військових возять. То теж тут має проявитися повага, але я сам особисто бачив, які просто цього поваги людяності тої не мають, щоб віддати останню оту вже честь. Дякую, зрозумів. Прибирати святкового дня в будинку – гріх? Категорично не можна. Зрозуміло. 6 днів працюй, а 7-й віддай подяку Богові. Зрозуміло. Так само, як і Господь творив 6 днів, так? А 7-й сам відпочив. Тому категорично. Зрозуміло. Ну от до вас тепер питання. От ви мені ще скажіть. Бо це я спостерігаю, навіть тут недалеко живу. Цілий тиждень сидять усі,
сидять, ніхто нічого не робить. Це задаю вже дуже багато роками. Але коли свято і неділя, пилку в руки, сокиру, лопату, але особливо в святкові дні. Це тягне його щось поробити. А тому що, знаєте, відповідь тому, що злий не хоче тоді молитви. Ага. Не хоче, щоб людина навіть на хвилину, пів хвилини, не йдеться в великому обсязі часу, щоб зайшла і подякувала Богу за той тиждень. Бо зараз під час війни це секунди просто. Отже, зрозуміло. То якщо мені хочеться щось поробити в святковий день, то... Ні, тоді казати, Боженько, а ми не того злого. Так, ну, яка функція кадила? Ну, окрім того, що як використовують як ударний музичний інструмент інколи, як можливо. Яка функція кадила? Ні, це зовсім інше значення має. Дивіться, кадило, воно поділяється і має багато таке гранне значення. От кадило, наприклад, так саме означає Церкву Христову. Так, ланцюжки означають апостолів. Так, я цього не знаю. Розумієте, що тут глибоке значення кадила. Не просто так, що ставте і дивиться, що хтось ставте і махає. Ну, це ж про це. Розумієте, наприклад, щодо огулька, щодо ладану. Це все поєднано, що Дух Святий, Богородиця, апостоли, Христос. Оце коротко і ясно, що розумієте значення його, що не просто так воно є. Зрозуміло, дякую. Кидати землю в могилу обов'язково під час похорону? Для чого? Дивіться, бо людина з землі взята, в землю йде. Але є такий звичай, що завівся дуже давно, кидають копійки. Ну, гроші кидають. Але це воно не пов'язано. Знаєте, пов'язано то, що кидають гроші. Не бачили ні разу? Ні. Ну, є дуже поширено, кидають гроші, але це свого часу теж, так би мовити, сказати, коли ще за царів, за всіх, що вони, візьмемо за давній Рим, що за ті мумії, за те все, абсолютно давній світ візьмемо. Вони ж думали, що вони з собою все заберуть, і відкуплення буде через їхнє золото, через багатство. А, от звідки воно пішло. І воно прив'язалося аж дотепер. Багатство. Розумієте? Але відкуплення після смерті, ото, що ми заробили отут, те ми й отримаємо там. Отже, бажано землю кидати. Бо людина з землі взята, і в землю вона йде. Дякую. Ну, про кладовище. Чи можна брати щось із кладовища? Ну, цукерки там. Ну, щодо цього взагалі не бажано теж такого. З тими гостинами, ви знаєте, за що я буду казати. Ідуть, їдять, п'ють, повні пікніки, ще без ставочок, вудочка і все. Не бажано взагалі цього робити. Якщо хочемо йти пом'янути людину, свого рідного, близького, знайомого, краще піти помолитися, запалити свічку на могилі і піти собі вже додому. А оті солодощі, чи що несуть, і там лишають на пам'ятниках, що по тому, розумієте, то пси роздирають, ходять і повсюди безлад. Краще віддати тій людині, яка не має або потребує, зробити пожертву за ту душу іншій людині. Це буде правильніше. Зрозуміло. Віруюча людина зобов'язана носити хрестик? Зобов'язана. Подарую. Ото як ви є громадянин України, маєте паспорт, так? А це є паспорт християнина. Дякую. Що маєте мати. Дякую. А тим більше, якщо хрещений. Хрещений. Чи можна святкувати день народження 40 років? А чому не можна? Ну так, пишно, шикарно, кажу. Ну, кожен по своїй можливості. Все, зрозуміло. Кожен по своїй можливості може святкує, може не святкує. Це вже кожного побажання, але заборони тут немає. Для чого віночки на стовбах після ДТП? По дорогах. По дорогах. Це ставлять по тих місцях, приїжджають, які місця, наприклад, дуже багато є. Оце недавно спілкувався навіть є знайомі в Америці, там дуже багато цих аварій стається, і там ще більше, ніж в нас тут по Україні.
ставлять приїжджають, що іменно людина загинула на тому місці. Угу. І приїжджають, розумієте, іменно тих дат, коли воно сталося. Іменно, що вона там загинула. Але поховання все одно є на відведеному місці. Це є на свято. Зрозуміло, просто вшановується. Ну, вшановується. Коли хрестити дитину бажано? Коли бажано хрестити? От, наприклад, жінка народила, і після 40-го дня дитину можна вже хрестити. Зрозуміло. Або є такі випадки, що мав і тут в лікарні, що є діти народжуються з вадами, або є такі, що признак, що дитина помре, то дитина охрещується прямо в лікарні. Бо по тому таких дітей ховати не можна. Зрозуміло. От важливе питання тут, мабуть, чи можна перепаковувати могилу? Не можна. Ні, не можна. Весь християнський світ, це є православні, це є греко-католики, римо-католики, та як зараз є агресор-сусід московський, так? Вони приймали саме першу присягу, як священники виконувати свої обов'язки. І всі конфесії в незалежності один одного визнає. Визнають і хрещення, і поховання. Абсолютно всі треби оці, що належать, один одного визнає, окрім МП. Ну, це зрозуміло. Випадки у мене в Полохвиці також такі були непоодинокі. Що я сьогодні поховав, завтра зранку після мене вже перепечатували. Це при тому, що, ну, саме перше, знаєте, розкольники, оце саме перше слово. То якраз було ще при філарету, то філаретовці. Тепер вже, наприклад, то саме лишилося, то саме. У них змін немає, що вони це роблять. Ніхто це не робить, жодна конфесія, тільки вони. Але якщо взяти, порівняти, Кирило, їхній так званий в лапках патріарх Гундяєв, так? От в православ'ї, він же ж підпорядковується Вселенському Варфоломію патріарху, так само, як і ми. Але вони кладуть себе вище, і вони цього не виконують. Що вони порушують усі канони і закон з кожної сторони. Зрозуміло. Це важливе питання, але ви знаєте, одружуватися третій раз можна, ну там четвертий, п'ятий. Просто одружуватися чи вінчатися? І вінчатися. Ага, тут можуть накласти заборону і питатися чому. Може хватить зупинитися? Ну, тут пояснення. Кому хто мішає. Зрозумієте? Чи життя так просто подобається, так можна сказати. Що тут пожив місяць, там два, там три. Нам багато жонства нема. Ну, да. От, ну, це ж важливий пункт, тому що часто буває таке. Ну, от теж як продовження. Чи можна жити тільки в цивільному шлюбі? Дивіться, в цивільному, якщо є, далі зводиться все до християнства. В цивільному шлюбі це є добре, але людина, яка доходить до свідомості, тим більше, якщо є сім'я, якщо є вже діти, мають повінчатися. Навіть якщо цього не знали або не хотіли, то як більше кажуть, та часу не було. Час є, але часу чогось не вистачає трохи в голові, перебрати своє життя. А якщо є діти, діти живуть в перелюбі. Того, що тоді називається позашлюбна дитина. Ви в цивільному шлюбі живете, але то саме, щоб ви зробили дитину на боці. Я вам так скажу, простими словами. Десь там ніби бігає. Ви разом живете, але вона є позашлюбною. Понятно. Чи можна молитися нехрещеному? Мені можна, я хрещений.
Ні, дивіться, нехрещений може собі про себе молитися, так? Угу. Але таке, як обряди церковні, приймати він не може, навіть не може перебувати в церкві. Зрозуміло. Ну і, мабуть, останнє запитання. Там у нас підписники люблять таке робити. Сквернослов'я у Фейсбуці – це гріх? Ну, це вже на кожного любителя. Хто на чому, знаєте, якщо один одного бачив, то якось трохи наші амбіції стихають, що так щось не дозволяє собі, так? А якщо по мережі щось писати один на одного, от тоді я тебе не бачу, ти мене, давай я тобі зараз буду писати. Я... Мені слово, а я йому два, бо тут вже правда взривається в собі, і вже не можеш витримати, і хочеш толерантно відповісти, але інколи не буває толерантно. Це краще його не робити, з такими людьми взагалі спілкування не мати. Дуже добре, дякую. Отче Всеволоде, хотів сказати нашим підписникам, якщо вам зацікавило цей формат розмови, якщо зацікавили відповіді, можливо, якісь забобони у вас є додаткові, напишіть коментарі, а ми спробуємо задати цю Всеволоду.